Микола Маломуж, генерал армії України та голова служби зовнішньої розвідки в період з 2005 по 2010 роки доєднується до нас. Пане Миколо, ми дуже раді вас вітати. Слава Україні! Вітаємо вас! Вітаю, героям слава! Пане Миколо, поговоримо з вами про ситуацію на лінії українського фронту, але так само українські підрозділи продовжують виконувати бойові завдання на території Курської області. І ця ділянка характеризується тим, що перше, як писали західні ЗМІ, ось ця спроба контратаки з боку Кремля, з боку їхніх підрозділів, вона провалилася, як зазначають вони знову ж таки, і дуже велика кількість кабів скидається російськими військами на цивільних російських громадян. Ось дуже велика кількість, насправді. І це те, як діє Кремль. Як би ви оцінили загалом ситуацію, насправді, в Курській області, так? І які перспективи там? Ми будемо тримати далі цю територію? В першу чергу, ми вирішили завдання, нейтралізувавши можливі удари по території нашої держави, створивши буферну зону, і, зрозуміло, ми сьогодні її утримуємо. Тактика така, в окремих напрямках ми просуваємося, наносимо удари по логістичним центрам, по мостам, по військовим угрупуванням, які підтягуються для нанесення відповідно ударів або для контратак. Вони в деяких точках просунулися, ми бачимо 3-4 села ще зайняли за останні дві доби, але стратегічного просування немає. Чому? Тому що ми маневруємо нашими силами, засобами, наносимо неочікувані удари з флангів, особливо сьогодні працюємо удари по резервам, які підтягуються. І що важливо, що частина там досвідчених військовиків, які вони зняли з Східного фронту, але більша частина – це ті військові підрозділи, які ніколи не воювали. Наприклад, Калінінградський напрямок, резерв зсередини держави Російської Федерації. От, таких більш спокійних напрямків, де не було бойових дій на напрямку південь нашої держави. І сьогодні ми дійсно за рахунок ефективних і високомобільних дій наших підрозділів фактично нейтралізуємо їх наступальний потенціал. Друга складова, чому вони рухаються активно, тому що дезорганізація в керівництві військами Росії. Це, по-перше, підпорядкування ФСБ, які не мають відповідно досвіду ведення бойових дій, а з іншого боку тертя між спецпідрозділами ФСБ, Росгвардії і військами. Та воно врегульовується поступово, формується, як ми говоримо, спільне командування, але вести операції повинні бути військові, командуючі, генштаб. От ми цим користуємося, цими розбіжностями і, зрозуміло, прорахуванням розвідці. Нема у них інших таких форматів, щоб швидко виконати завдання Путіна, як він поставив, звільнити, як він сказав, територію Курської області, тобто посунути наші війська до 1 жовтня, в них не виходить, тому що в даний момент нема, відповідно, і стратегії. І ми займаємо позиції з одного боку укріп району, а з іншого боку удари, перекривши логістичні шляхи і мости на річці Сейм. Це дуже важливо. Замкнувши декілька угрупувань і в цьому регіоні, і нові контратаки або атаки у нас на Курщині, де ворог не очікував, це вже нові удари, це новий елемент цієї нової стратегії. Також замкнули до 7 тисяч вояків Росії. Це все дезорганізує якраз і цю оборону. Є вихід, який наносити удари кабами і ракетами по своїм територіям, рахуючи, що ми там концентруємо свої війська, створюємо відповідно резерви, відповідно накопичуємо там боєприпаси і військову техніку. Тому б'ють по своїх, як завжди, тактика випалення землі, щоб разом начебто з нашими військами там може бути знищення відповідно і самих росіян, інфраструктури, тим більше це вже точно по всім секторам, де вони б'ють, нищиться все вже на цих територіях. А це російські об'єкти. Це як і промислові, логістичні, і саме жилі, де люди дійсно або проживають, або покинули місця. Тобто ця стратегія орієнтована на військовий потенціал вогню і сили, не рахуючись ні з чим, навіть з інтересами Росії і громадянами Російської Федерації. Вона ефективно тому і не працює, тому що немає розроблених операцій, які були дійсно альтернативні проти наших військ. А ми фактично за рахунок ефективної розвідки, от за рахунок маневрування вогнем і навіть роботи ППО, більше, так сказати, і літальних апаратів, особливо дрони, збиваємо. Каби, які летять, відповідно, ми маємо укріп райони, і які дійсно ми сьогодні вже працювали схему все-таки, як захищати війська. Тому ефективність невисокого рівня, прямо скажу, ну і порушення цієї координації спільної дії, якоїсь стратегії наступальних операцій,
приводу того, що ворог застряг і не може просуватися активно. А наші контратаки і по лінії фронту в різних точках, і по неочікуваних секторах, а тим більше в нових напрямках Курщини, це вже якраз сьогоднішні наші переваги. Будемо тримати ці позиції, от маневрувати, і цю буферну зону завдання стоїть тримати довго. Скільки? Це вирішить командування. Так, пане Миколо, трохи детальніше хотілося б поговорити про вплив Курської операції на основну лінію фронту в Україні, зокрема, де щораніше і президент України Володимир Зеленський зазначав, що в тому числі завдяки операції на Курщині вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Утім, зараз доволі активно йдуть бойові дії, зокрема, на Вугледарському напрямку. Відтак, в інформаційному спротиві говорять про те, що росіяни почали активно наступати на Вугледар після провалу свого контрнаступу на Курщині. Також з'являлася інформація про те, що саме туди ворог перекидає близько там 5 тисяч військовослужбовців задля наступу на Вугледар. Отож, якою ситуація є нині довкола міста, довкола населеного пункту? Ну, саме головне треба відзначити, що Покровська наступальна операція провалилась, стратегічно провалилась. Да, вони ще намагаються рухатися, але ворог не розрахував, ми застосуємо нову силу і тактику, ведення флангових ударів, посилення відповідно резервами, вогневими засобами і, зрозуміло, знищення нових наступальних сил ще при фронтовій зоні. Оце те, що послужило нам утримати Покровськ і не дати можливості наступати. Ворог швидко переорієнтувався на південь, рахуючи, що ми там давно уже знімали відповідно підрозділ або залишили кадрований не розгорнути свої підрозділи, особливо в Вугледарі, перекинувши всі сили, наприклад, на Часів Яр, на Покровськ, на Торець, наприклад, ну, частково на Харків. Тому вирішили, що тут якраз за їх даними розвідки, що ми не маємо не такі потужні позиції, можна пробитися якраз по півдню, і особливо Вугледар захопивши, і тоді замикати відповідно групування, включаючи і Покровський напрямок. Оце сьогодні яка основна стратегічна причина і завдання ворога. Частково він дійсно просунувся, тому що в деякій мірі це і був фактор великої кількості вогневих засобів і живої сили. От і в деякій мірі неочікуваності ми основні резерви все-таки направили на Покровський і на інші напрямки. От тому дійсно просування було, і сьогодні ворог знаходиться, ну, за деякими даними, в деяких вулицях Вугледару. І вчора начеб ще просунувся по одній вулиці, але окраїни, як правило. Бригада тримає потужно позиції, але в даний момент потребує особливого підкріплення. Ситуація складна, прямо говоримо. Якщо вона буде продовжуватися так, а тим більше посилення 5 тисяч і вогневі засоби, а тим більше авіація, дійсно нам треба приймати буде рішення або відходити, або тримати позицію в кріпрайонах до того, поки ми не проведемо контрудар, як в Покровському напрямку. Сьогодні завдання тримати все-таки Вугледар, закріпляючи потужно свої позиції в тих укріпрайонах, які є, а це вигідні позиції, я прямо скажу, прямо в Гладарі, тому що це і висоти, це вже підготовлені укріпрайони або конкретні вогневі точки, які готувалися роками. Тому є позиція, можливо, тримати, але це не безмірно, тому що треба боєприпаси, треба логістика, і, зрозуміло, саме головне, це наші резерви, які повинні ударити з флангів. Оце сьогодні така ситуація, знаєте, така змінна, загрозлива щодо послідуючих дій ворога. Бачачи ці 5 тисяч умовно, логіка проста для військових, я думаю, але вона складає до виконання, це згенерувати потужні вигідні засоби, наприклад, зенітно-ракетні системи, які б'ють на 40 кілометрів, відповідно гаубиці, які б'ють на 30-40, і інші вогневі засоби, хаймерси на 80, і просто нищити якраз цей резерв. Не чекати, коли 5 тисяч підійдуть, або підійдуть танки, БТР, БМП, а по тактичній авіації, яка б'є кабами, направляти дрони. От за 200, 300, 500, 800 кілометрів. Це не стратегічна авіація. У нас для цього є засоби, які не потребують якихось дозволів. Це дрони і вже ракети тактичного рівня українського виробництва. Так, от, пане Миколо, ви
про Вугледар згадали, і насправді це місто, за яке тривалий час вже йдуть бої, і свого часу росіяни намагалися в лоб штурмувати, їм не вдалося. Ці атаки відбувалися, і там ближче, ніж там до дороги, яку ми можемо бачити на мапі, підходити їм не вдавалося врешті. Так, от десь отак виглядала ситуація довкола Вугледара досить тривалий період. Зараз росіяни вирішили вдарити з флангу в сторону Водяного, і це їм вдалося зробити. І якщо трохи на північ від Вугледара, то ми бачимо, що загроза до оточення є ще в районі Гірника, в районі Курахівки. Невеликий населений пункт на цій ділянці, і це ті місця, де нині фіксують найбільше боєзіткнень, там по 40, по 50, а то іноді навіть більше за добу, звітує Генеральний штаб. І тиск ворога, він шалений просто. Чи вдасться нам за яких умов перехопити якусь ініціативу, зупинити його просування десь так, як це, ну, насправді, останні тижні біля Покровська? Тому що от вони... Ну, якраз же і використовуються удари фланг по Покровську, тепер по Вугледару, тобто тактика практично ворога не міняється. Це, якщо нема можливості в лоб, а Вугледар неможливо взяти в лоб, відповідно, входить з флангів. Ну, якраз біля Гірника, як ми говорили інші, рахуюся слабке місце, яке може сьогодні прорвати і далі захоплювати і оточувати Вугледар, а тоді просуватися і в оперативний тил нашим збройним силам. Наші якраз командуючі бачить це все. Наш командуючий Сирський був буквально вчора, позавчора в цих регіонах. Була відпрацьована тактика контрударів і нестандартних дій, як ми говорили, підтягування вогневих засобів, резервів і відповідно нейтралізація якраз цього виступу і можливості прориву удари по їх резервах, які туди підтягнулися, намагаються тут прорватися, як вони рахують, слабко в місті. Тому ми не стоїмо на місці, бачимо якраз ці виступи. Загроза реальна є, тому що вони швидше туди поставляють, чим ми контрдіємо. Я рахую, що розвідка, і особливо військова, польова і дронова, інша повинна більш активно бачити переміщення військ в зоні дій до 50 кілометрів. От на в режимі онлайн. А більш системні розвідзаходи – це вже більш потужні резерви, які підтягуються за 100, 200, 500 кілометрів. Це вже і космічна, радіотехнічна, інші розвідки. Тоді ми ефективно діємо і мати резерви. Резерви для швидкого реагування. Оце сьогодні проблема номер один. Оцей напрямок сьогодні загрозливий. Тож, я думаю, що Сирський зорієнтувався, що треба робити. І найближчий день-два, сьогодні-завтра, будуть заходи прийняті для того, щоб нейтралізувати можливі прориви або просування з флангів. Угу. Ще хотілося б детальніше поговорити про ситуацію довкола Торецька. Там бої тривають у самому місті. Власне, з'являється інформація про те, що завдяки успішному контрудару біля Неліпівки Збройним силам України вдалося не допустити оточення міста із самого цього населеного пункту. Власне, розкажіть детальніше про поточну ситуацію і також про особливості вуличних саме боїв, які, власне, і тривають у Торецьку. Ну, ворог вже звітував, що захватив фактично Торецьке, але це не так. От деякі райони дійсно він зайшов, ідуть бої, а це перемінні бої. І захватити це фактично володіти повністю містом. Цього на сьогоднішній день немає. Ми ведемо і потужні вуличні бої, але і флангові. І тому в даній ситуації правильний хід, що де вони заходять або посилюють позиції удари з флангів і намагаються з інших секторів зайти до міста, як ми бачимо. Тут якраз і модель, про що ми говорили з командуючими, це маневр війни. От, да, дійсно ведемо сьогодні бої на Торецькому напрямку, в Торецькому самому, наприклад, і тут же нейтралізуємо удари з флангів, або ми самі заходимо з флангів. Оце сьогодні стратегія дійсно утримати і Торецьк, відповідно, і ми говоримо про далі, про Селідо, про інші міста, які сьогодні вже фактично на межі ведення бойових дій в містах. Оце те, що сьогодні надважливо, щоб ми не тільки утримали місто, а коли ворог вже якби заглубився, як ми говоримо, ударити з флангів, ударити з тилів. Це вже нова, як сказав Сирський, тактика нестандартних дій у таких гарячих точках. І вона повинна бути примінятися. І так говорити лінійно, що зайшли або захопили, сьогодні немає можливості, тому що ситуація міняється і погодинно, і щодо тактичних дій наших військ, і щодо тактичних дій ворога. Тому що ворог теж навчається, намагається маневрувати. Але я ще раз підкреслюю, знищення резервів вогневими засобами в цих секторах від фактично нуля
до 80 кілометрів, не дозволить ніяких просувань по любим флангам, включаючи Торецьку. Пане Миколе, ми бачимо, що певною річчю, яка змінила правила гри, стали російські каби, тому що почали їх активно застосовувати там, особливо під час Авдіївської кампанії, коли ворог ну просто всипав десятками, сотні цих кабів на добу, і зараз їхнє застосування воно лише збільшується. Так, по-перше, географія розширилася, тому що раніше атакували лише Харків, зараз дістають до Запоріжжя, атакують Херсон, атакують вздовж всієї лінії фронту, в тому числі позиції наших військ. І це от те зброя, якій протидіяти важко. Збивати каби неможливо. З носіями, схоже, що теж є проблеми їх засікати і боротися, хоча є F-16 уже на озброєнні у повітряних сил, але цього ще недостатньо. Як бути в такій ситуації, пане Миколо? Що робити? Довгий час ми бачили і каби, і С-300-400, які практично збивати неможливо, тому що дуже швидкі цілі. От і, відповідно, вони проводять неочікувані атаки, ми не можемо часто фіксувати підготовку, а тим більше траєкторії руху. От, але реальна ситуація, про яку ми тільки що говорили, це системна в режимі онлайн космічна розвідка, радіотехнічна, кібернетична. Я просто знаю це по великій практиці роботи, дає можливість фіксувати любі аеродроми, любі команди підготовки літаків і, наприклад, їх оснащення кабами або ракетами, вильоти, от, і зрозуміло приблизно напрямки руху. От якраз на цих етапах це 90% успіху, виявляючи аеродроми, а вони не можуть бути за 1000 кілометрів, і направляючи туди напередження, або навіть знаючи аеродроми вже конкретно дислокації, їх не можна перемістити так швидко. А якщо перемістити, виявили засоби розвідки космічної іншими, і зразу перенацілили туди наші системи. Чим бити? Як вони намагаються піднімати щоденно десятки раз або той сотні бити по аеродрому, там, де знаходяться літаки, де склади боєприпасів кабів, маємо вже практику хорошу, де система керування повітряними польотами для нанесення ударів, відповідно, де радіолокаційні системи, тобто позбавити ворога якраз систем самого аеродрому, можливості аеродромні споруди, літаки, склади боєприпасів, горючих матеріалів, системи радіолокації і захисту. От якраз такий метод знецінить любі удари кабами. Це, я рахую, саме ефективний. Не збивати, не намагатися де збивати. Друга формація, зрозуміло, формувати укріпрайони, це вже набагато складніше, які дійсно каби не можуть вразити. Це складніше, дорого і часто неефективно. Цей метод, я думаю, приміняється і до інших стратегічних, наприклад, балістичних ракет, якщо виявляємо, зрозуміло, криватих ракет. Ми вже показали, як діємо на морі, треба на суші показати. І зрозуміло, навіть на стратегічну авіацію, якщо ми говоримо про дальні радіуси дії, щоденно напускають на нас ті балістичні, криваті ракети. Ну і, зрозуміло, центри якраз концентрації, підготовки і нанесення ударів дронами. Оце ті об'єкти, які є. Я чому говорю, що все реально? Даючи звіт, що ми вже випускаємо сотні тисяч дронів, а за рік вже передбачаємо більше мільйона, оце якраз тисячі повинні піти на основні об'єкти, в першу чергу літаки, ракети і дрони, де вони дислокуються, для того, щоб вони голови не підняли, так сказати, переносному розумінні. Ні буде можливості ні літати, ні готувати, ні пускати, а резерв тоді знищувати. Отакий момент сьогодні перед військами стоїть номер один, навіть не скільки на фронті. На фронті це важливо, люди вже приспособились. І наші хлопці доповідають, що да, дійсно складно, але знаходять варіанти захисту. А міста захиститися не можуть. Тому тільки там, але масовано, але в тандемі з 8 системами розвідки. Я просто постійно займаюся і займався розвіддіяльністю, то це і агентурна, технічна, кібернетична, радіотехнічна, військова і багато інших систем розвідки, які повинні виявляти ці об'єкти, а їх можна виявити. Їх не можна приховати повністю. АЕС національної безпеки США контролює все і вся, мільярди любих переговорів, цілком таємних і особливо важливості. А вони йдуть по цій системі, а навіть буває по відкритих за сканав зв'язку. Виявляється, де вони готуються, де вони ведуть переговори, команди готують. Зрозуміло, туди ж терміново дається цілі вказання наносити удари. І безперервно. Я ще раз підкреслюю, аеродром просто перемістити неможливо. Його треба підготувати, його треба, так сказати, перезастукувати. Це дуже велике завдання. І теж виявив там, і сенсу немає їх переміщати, тому що ми там достаємо.
Оце сьогодні стратегічна зміна удару по резервам. Тоді, відповідно, і в нас перспективи і нейтралізації буде, і перспективи, саме головне, наступу. Тому що не буде оцей потужної армади. Пане Миколо, і ще одне питання, яке хочеться з вами обговорити, це засідання у форматі «Рамштайн», яке має відбутися вже у жовтні, там фактично лічені тижні залишаються. І його особливість в тому, що особисто американський президент його скликає на рівні лідерів країн-учасниць, це їх там 50, якщо я не помиляюся, так, і якісь питання вони таки будуть вирішувати. Ми ж, звичайно, дуже сподіваємося на те, що буде дозвіл там далекобійних ударів, можливо, не повністю, там, не атакамсами, а хоча б там Storm Shadow чи крилаті ракети Scalp від Франції. І, безумовно, це дуже допоможе в ряді тих проблем, питань, які ми з вами обговорювали. Навіть ті самі каби, резерви, склади, там, накопичення. От все це знищується в ворожому тилу без будь-яких проблем. Які ваші очікування від цього засідання у форматі «Рамштайн» і от така ініціатива американського президента? Ну, мені здається, це вперше, ось таке ми спостерігаємо. Саме головне, ми повинні готувати цей «Рамштайн». Американці, само собою, ми говоримо про 61 мільярд, бачимо, виділяли то по півмільярда, 2 мільярда, 3 мільярда, зараз хоч уже 7,9 мільярдів. Хоча це великий успіх, але я не бачу хоча б виділення 40 мільярдів, 161 дні. Тому що те, що виділили за цей період, коли проголосували, ну, я говорю, десь півтора десятка мільярдів є. А де інші? От, є б як успіх. Да, це важлива тема. От, але я просто повертаюся до того, а що ж «Рамштайн»? Підготовка з кожної країни. І американці, які типи ракет, які ще літаки, безпілотники, каби їхні. Ми говоримо про російські, а тут американські, набагато ефективніші. Касетні боєприпаси, які нищить ворога сотня буквально в кожному секторі одним боєприпасом, мають бути при концентрації військ. Відповідно, бронетехніка, радіолокаційні системи, які сажають і крилаті, і навіть балістичні ракети, тим більше дрони. Оце сьогодні повинно бути в пакеті підготовлено, підкреслюю. Не знову чекати, а що скаже Остін, а що скажуть, відповідно, міністр оборони, наприклад, Німеччини або Британії. Готувати цей «Рамштайн» на оперативному рівні Міноборони, розвідки, відповідно, керівники конкретних напрямків. Є в нас лідерстві, лідери, які артилерії, ракетних систем, країни якраз ДНСР, лідерство, з ними працюємо, з кожною країною по видам озброєння, техніки, боєприпасів і системам поставки швидкими. Тоді буде успіх, що чекати. Ми все говоримо, а що чекати? Якщо чекати, то нічого не буде. Дадуть, що дадуть. А тут треба, щоб було відповідно тих програм, які намічені, по максимуму і дуже швидко. Тоді є перспектива не тільки Курська, але й Брянська, і Білогородська, і саме головне, стратегічно наступальні операції по звільненню нашої території. І ми ще раз підкреслюємо, це може бути Херсонщина початок, Запоріжжя початок, сам Крим може бути замкнутий повністю і початок. Оце буде. Важливо те, що «Рамштайн» буде приходити на рівні лідерів. Відповідно, це одна із складових. І я рахую, що навіть візит Зеленського, який був в США, єдиний тільки формат, це добилося фінансування і озброєння, яке озвучено, і «Рамштайнська» зустріч. Всі інші – це перспектива, це план, який сказав, візьмемо до уваги, будемо вивчати, але це, я прямо скажу, якщо не допрацьовано глибоко, то це ще тільки якісь плани, які можуть далекі від реалізації. А це конкретно. Тому конкретна допомога озброєння технікою системно. Чому пішов Байден? Тому що він йде, в нього, так сказати, останній акорд – це от якраз реалізувати цей пакет, але разом із союзниками. Оце сьогодні реальний пріоритет для нас і для наших союзників, і це має дати хороший результат. Пане Миколо, а як щодо того ж таки дозволу бити вглиб території Росії, на вашу думку, чи не дадуть його під час зустрічі в «Рамштайн»? Я просто скажу, що ми дуже акцентуємо увагу, це важливо, на іноземних засобах, що дати дозвіл. Їх, наприклад, десятки, а то й сотні. Я просто говорю, що бити по території Росії, тим більше не до 300 кілометрів, а 2500, це завдання сьогодні вже нас, безпілотники і наші тактичні ракети до 2000 кілометрів. І їх може бути неміряно, як ми говоримо, тисячі і сотні тисяч, і ніякі, так сказати, додаткові засоби, ну, на дальні удари не потрібні. Плюс, да, непогано атакамс, Storm Shadow, Scalp T, які б'ють до 300 кілометрів, от, але вони б'ють уже по території окупованій сьогодні, і не потрібно додаткових якраз дозволів.
Але якщо ми говоримо про ще плюс по Росії, це також добре, але це не стратегічно, це більш політично, я бачу. Все время як мантру. Дайте дозвіл, та який дозвіл? У нас сотні тисяч дронів і ракети наші, і б'ємо по території окупованих цими ж дронами або ударними групами, включаючи іноземні. От якраз основний пакет, чому американська розвідка каже, це невирішально. Тому що це невеличка частина пакету, невеличкі території, невеличкі сектори. Тому дійсно плюс повинен бути. На Рамштайні це питання треба добивати далі. Я рахую, що французи дали дозвіл, якраз британці дадуть. Вони сказали, що до кінця року, я думаю, що в жовтні вони приймуть рішення. Американці мають секторально по об'єктам, які здійснюють теракти. Бо згідно законодавства США, Британії, Європи, вони повинні боротися з актами тероризму і засобами тероризму. А це ті об'єкти, ракетні системи, аеродроми і пускові установки, які носять удари по мирному населенню, вони здійснюють теракти. І тут якраз логіка є те, щоб націлювати на них ще додаткові, крім наших і тих, що вже дав Франція, ракетні системи на території Росії. Оце, я думаю, результат буде додатковий, конкретні об'єкти, які здійснюють теракти по території України. Ну і врешті, як сказав речник президента Зеленського, першими про дозвіл бити вглиб території Росії дізнаються самі росіяни. Пане Миколо, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру, розповіли і проаналізували поточну ситуацію на лінії українського фронту. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Микола Маломуш, генерал армії України і голова служби зовнішньої розвідки України у період з 2005 по 2010 роки. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Дякуємо дуже. До зустрічі.